За словами директора реабілітаційного центру для диких тварин Сергія Польохіна, самець лев народився 19 днів тому. Вчора ввечері тварину забрали з клітки, оскільки у матері левиці не стало молока. І вона вже його зранку не годувала, і вона їсти хотіла. То замовили спеціальне молоко, таке кошаче, собаче, сухе, і розводимо, і почали годувати. Зараз в нього вес десь приблизно 2,5-3 кілограми. Ще лікарі не оглядали, бо ж кажуть, тільки вчора от ми побачили, що мама молоко пропало. І от забрали його на вигодовування. Десь може от на днях вже, може завтра чи післязавтра його будуть оглядати вже лікарі. Бачите, такий трошки гріївий, упитаний, тобто не худий, він який животик у нас. За словами Сергія Польохіна, батьки левеняти Амур і Тіара потрапили до нього 15 років тому із цирку. З них і почалася його історія з реабілітації диких тварин. Сергій Польохін каже, ця пара в десяти дала потомство. Усіх левенят передали за кордон, розповідає директор. Трошки ми робили, постаралися зробити, щоб був перерив. Спеціальними препаратами ветеринари надавали. То от 2 роки не було, і це от зараз вже, скажімо, в прошлому році. Чи от в цьому, ну, ніхто не знає, коли вони там зробили, але от дали потомство. Лише одне левеня, каже Сергій Польохін, Тіара народила вперше. Раніше вона давала 4-3, а оцей раз одного народила. Каже, віддавати малого планують не раніше, як за півроку. Повинен окріпнути, зробити всі прививки, бо це міжнародна вимога. За словами доглядальниці за тваринами Олени, левеня годують 8-9 разів на добу. Спеціальний корм є, розбавляється з водою і годуємо через кожні 2 години. Бо воно маленьке ще хоче. От тільки що покормила вже, і через 2 години будемо знов кормити. Зараз випиває, я знаю, ну може грам 30, може до 40, отак. Він ще ж маленький. За словами Сергія Польохіна, з іменем для малого хижака ще не визначилось. Однак його діти, каже Сергій, називають левенятку Барні. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.